працював на шахті, ні про що не задумувався. Почалася війна, пішов на війну захистити свою країну, рідних, близьких. У нас є братство. Артилерія то таке, ну як сказати, ми з самого початку на війні, це є братство. Ми один за одного, ми завжди один одного стараємося підтримати. Як це бути? Тяжко. Мінометником, вроді би, здається, ти не в піхоті, ти, вроді би, в артилерії. Все рівно, ти підходиш на близьку відстань до ворога. Все рівно, ти працюєш по них. Вони відпрацьовують по тобі. Перша ціль — це є мінометні розрахунки і кулеметники. Пишуть на мінах щось, якісь послання. Так. Є таке від злості, чи нема? Ми неодноразово пишемо. Ну це, одним словом, орки побачать їх тільки на тому світі. Тому що як ми працюємо, я так думаю, що орки вже на тому світі побачать наші посилання. Є сім'я, є заради чого жити. А раз ти маєш заради чого жити, ти маєш заради чого воювати. Бо я така думка. Перший одну міну зарядити!